У Кропивницькому в громадському офісі для відомств організацій, які працюють з активною молоддю, презентували суспільно важливий проєкт «Міф недорівнює реальність або як стереотипи руйнують світ». На меті заходу презентувати проєкт щодо запобігання гендерно зумовленого та домашнього насильства шляхом інформування молоді на Кіровоградщині. За цей рік це наш другий захід. Перший був весною 2023 року. Він власне, невеликий, тобто буде розроблено 5 тренінгів для молоді і всіх бажаючих. Також проведена виставка до міжнародної акції «16 днів проти насильства» з 25 листопада по 10 грудня. Гендерно зумовлене та домашнє насильство було проблемою в Україні і до війни. На жаль, під час війни ця проблема посилилась і вона ще, скажімо так, поглибила свій рівень, оскільки існує ще насильство, пов'язане з війною і на окупованих територіях або на звільнених територіях. Організатори запланували проведення низки тренінгів для молоді та виставку «Річ у тім» для висвітлення проблем насильства у Кропивницькому. Найчастіше поліцію викликають тільки тоді, коли є вже що? Коли вже вдарили, коли вже є побиття, а це вже крайня точка. Все насильство, за статистикою, у нас найчастіше починається з психологічного, яке ми теж не помічаємо. Організатори проєкту вважають, що молодь – це саме та спільнота, яка має закликати до змін соціальних норм, пов'язаних з проблемами гендерних стереотипів та домашнього насильства. Тематика домашнього та гендерно зумовленого насильства і гендерних стереотипів – це тематика, якою я цікавлюся дуже давно. І я вважаю, що саме ці проблеми, вони мають поширюватися серед молодіжної спільноти нашого міста і нашої області, тому що кожен із нас має вміти розпізнавати ці проблеми і також їх протидіяти. Заступниця начальника Кіровоградської ОВА Катерина Колтунова розказує, що для молоді важливо обговорювати тему насильства, бо так зберігається принцип рівне рівному, тобто вихід за рамки табу у соціумі. Ця тема досить довго толерувалася на просторах нашої країни і пострадянських країн. А також ми маємо низку стереотипів, які заважають жити в здорових стосунках, формувати здорові родини і не ставати на граблі домашнього насильства до цього катастрофічного явища. Ініціативна група «Молоді дівчата» створили чат-бот «Просто про складне» в Телеграмі, який розказує про різні види насильства, про те, куди можна звернутися, отримати інформацію, тобто там всі гарячі лінії, контакти. Проєкт почнуть реалізовувати з 23 листопада на перших тренінгах. Виставка розпочнеться з 25 листопада та триватиме до 10 грудня. Нагадаємо, міський центр запобігання та протидії насильству у Кропивницькому продовжує надавати послуги.